У селищі посад Покровське будинок місцевого жителя Петра зруйнований через приліт російського снаряду у двір. Чоловік говорить, отримав від сільської ради модульний будинок та встановив його на городі. З усього сталася одна веранда і гараж. І то теж вони без шифера. Остальне все розрушено. Оце дали модульний домик. Оце. Ну, вроді як називається модульний домик. Ну це ж нас ще його утеплять. Воно утепліть і лежить в нас. Це все, що робимо для утеплення зараз. Усі необхідні матеріали, аби зібрати модульний будинок та утеплити його, Петро отримав. Матеріали дали. Ну, взимку, мабуть, не сильно й проживеш цих модулів. Так, ото прожить, можеш відстроїти. У нього каркас, він ставиться каркас, а на нього оце прикручується воно такий матеріал, що воно таке? Полістирол, щось таке воно. Оце ж. Це скручується, а потім зверху, це зараз у цьому ж облуду робимо, а потім зверху утеплитель, зверху опять брезент. Освітлення там є, як світло зроблять, то освітлення там є, і стоять масляні батареї. Ну, масляні батареї теж світ крутять. За тиждень Петро планує жити у модульному будинку. Говорить, усе необхідне для цього має. Це все дається, там і матраси, і подушки, все, одіяло, все йде. Освітлення ось таке є. Є таке, що ось воно сонячна батарея, є таке від електрики. Ну, я думаю, за тиждень може. Як доділа, як утеплю, тоді, думаю, після Пасхи. Отримала модульний будинок і родина Галини. Їхнє житло теж пошкодив російський снаряд, а будиночок, розповідає жінка, поставили 2 дні тому. Ну, ми виїжджали, то він був цілий, а потім, коли ми були на Львівщині, нам повідомили, що був приліт у двір, і повністю була зруйнована віранда. Отут ми її знесли, тому що почалась сипати штукатурка, кирпичі на голову. Це нам сільська рада надала модульний будиночок, щоб ми змогли забрати дітей, тому що проживати в будинку наразі неможливо. Цвіль, миші, все погнило. Ми вже речі туди занесли. Це зараз утеплять, тому що там трішки сквозняки дують, як він не утеплений. Бо це є літній варіант наразі. Після того, як родина утеплить модульний будинок, розпочне там жити, говорить Галина. Тоді ще заберуть дітей із Львівщини. Житимуть в ньому, поки не відновлять своє житло. Тут думаємо поставити 2 кроваті і поки проживати, доки будемо ремонтувати будинок. Чоловік ходив, вони з сусідом дивилися і почали самі мостувати оці поддони, самі ще щось крутити. А потім прийшли, вже допомогли весь каркас скласти. Як вже утеплиться, можливо, десь завтра. І будемо переїжджати сюди. Модульні будинки в посад Покровському ставили у першу чергу пенсіонерам і людям, у яких повністю зруйноване житло, говорить Лариса Соколова, представниця посад Покровського старостинського округу. Отримали конструкції від шведських партнерів, розповіла Лариса. На посад Покровське виділили 328 модульних будинків, це записувалися громадяни по потребі і видали 40 будинків. 406 осіб на даний час проживає в селі Посад Покровському. У селищі Посад Покровське 940 будинків, з них 350 повністю згоріли внаслідок обстрілів російськими військами. Інші будівлі також мають пошкодження та руйнування, розповіла Лариса. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Херсонщина.